Дана топка від бельгійського виробника Довре має індекс 2575. Ця топка є топкою касетного типу. Вона повністю виконана з високоякісного чавуна. Тобто ця топка може бути використана як апгрейд вже існуючого старого каміну. Тобто вона просто вставляється в нішу в той старий камін, який у вас уже є. Тобто вона може бути в звичайній комплектації із переднім фасадним склом. Також можна її зробити з бічним склом і вона буде кутовою. А може вона бути трьохсторонньою, і в цьому випадку ми можемо замінити ще одну стінку на скляну. Ціна даного виробу може коливатися в залежності від комплектації склом від 2200 євро до 2700 євро.